ефірі столичні новини у студії Лілія Гулей. Вітаю глядачів телеканалу «Київ». І це саме той випадок, коли «вітаю» звучить не лише як «добрий день». П'ятохрещення Руси України відзначаємо сьогодні, і це вже 1031 річниця. Для України це історичне і символічне свято. Вперше на державному рівні його почали відзначати 2008-го, у день пам'яті рівноапостольного князя Володимира. Саме він першим на Русі прийняв хрещення, а відтак і охрестив державу, наказавши знищити язичницьких ідолів. Це було 998-го року. Перше хрещення в Україні офіційно відсвяткували у 1888-му, у день закладення Володимирського собору. Святкові богослужіння сьогодні відбувалися і у самому Володимирському храмі, і у Святій Софії. У Володимирському богослужіння відправив почесний патріарх Філарет, а Софія Київська зібрала тисячі вірян помісної церкви України. Людей було дуже багато, тож правили на дворі, на території святині. Після святкової служби хресною ходою на чолі з предстоятелем, митрополитом Київським і всієї України Епіфанієм рушили на Володимирську гірку. За усіма подіями стежили журналісти СТН. Від ранку у середмісті столиці перекритий рух. Довкола Софійської площі пильнують сотні правоохоронців та нацгвардійців. У головній християнській святині Софії Київській, яку колись заклав князь Володимир, на богослужіння збираються тисячі вірян з усієї України. Володимир заклав, Ярослав збудував цю церкву, да, Софію Київську, а для того, щоб оце свято було тут. Молитва кожного з'єднується. Уявляєте, яка це сильна молитва сьогодні. І з нами сьогодні і Володимир, і Ярослав. Якщо б не було Володимира, і не було б християнства, апостола Андрія Первозваного, і не було б християнства у Русі. Бо от Русь, то русини. Русини від русого волосу, білоруси і українці. А росіяни у помині не було, коли ми вже мали християнство. Я сьогодні приєдналася до молитви спільної. По-перше, це за мир у нашій країні, за звільнення наших полонених, за тих, хто перебуває в госпіталях, за всіх. Звичайно, і подякувати Господу Богу за те, що у нас все-таки є наша помісна церква. Божественна літургія на чолі з митрополитом Єпіфанієм проходить на уквітченій сцені під відкритим небом. На урочисте свято завітали єпископи, представники Вселенського патріарха та священнослужителів із монастирів Афону. Улюбленого Сина свого, Господа нашого, Ісуса Христа. Амінь. Після молитви від Софії Київської віряни рушили хресною ходою через Володимирський проїзд Михайлівську площу до вулиці Трьох Святительської в парк Володимирська гірка. Біля пам'ятника князю Володимиру відбувся молебень. Помолитися за єдність, за мир, за любов, за злагоду. І сьогодні ми бачимо, що багато бажаючих з усієї України долучилися до нашого українського ходу. Вшанували річницю хрещення Росії у Володимирському соборі, де спершу відбулась божественна літургія. Потім віряни пройшлися символічною ходою довкола собору. Я вже більше 10 років хожу сюди і довіряю Святійшому. Владика патріарх – наш батько. І коли батько в скруті або якось не так, його треба підтримувати і треба прийти. Мені хочеться, щоб помирилися, знайшли спільну мову, тому що це одна церква. Але зараз я до останнього буду патріарха підтримувати, це мій духовний вчитель. До Володимирського собору прийшло близько 200 вірян. Після урочистих заходів до присутніх звернувся почесний патріарх. Є релігійне життя, є, але в той же час багато гріхів і багато неправди. І оця неправда, яка і в церкві неправда, і в державі неправда. Із-за цієї неправди ми і страждаємо. Християнство повинно бути не на словах, а треба жити по-християнськи. А зараз ми бачимо, християни всі, а християнського життя мало. Оксана Цибуля, Вікторія Кісільова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».
Після Красної Ходи вірян запросили до Михайлівського Золотоверхого. Що там відбувається зараз, бачить Вікторія Кісільова. Маємо прямий зв'язок. Віко, вітаю, чи багато людей прийшло до храму? Розповідай. Так, привіт, Лілі, привіт, студія. Зараз перебуваємо в самому дворі Михайлівського Золотоверхового собору. Як бачите, що наразі тут людей зовсім небагато. Проте, кажуть священнослужителі, що одразу після ходи тут було не проступитися, так само, як в самому соборі, так само і дворі, адже після ходи люди всі сюди прийшли, аби завітати до собору, а також попити святої водички. Можемо розуміти, що так дуже багато людей приїхало сьогодні на ходу з різних міст України. Напевне, побули на ході, прийшли сюди, відвідали собор, попили водички та поїхали додому. Наразі тут людей не дуже багато, але от бачите, за моєю спиною є двері, і, власне, кілька хвилин тому там була невеличка черга, оскільки привезли мощі Андрія Первозваного і частинку Животворящого Христа Господнього, і, власне, люди стояли в черзі, аби побувати ближче до них і помолитися. Он там двері, туди кияни та хусті столиці заходять, аби купити свічки, так само помолитися і занотувати на папірці імена своїх рідних, аби за їхнє здоров'я помолилися, так само і рідних тих, яких вже немає в живих, адже сьогодні о 15-й годині буде вечірня служба, так як, звичайно, це проходить у Михайлівському соборі, і вона триватиме близько 2 годин. Сказали нам, що вже традиційно будуть молитися і за наших військовослужбовців, власне, і за рідних киян, яких сьогодні попросили, аби за них помолитися. Тож, служба буде о 17-й годині, триватиме на близько 2 годин, тому всі бажаючі можуть сюди прийти в цей день. Така інформація, студія. Дякуємо тобі, Віко. Вікторія Кісільова з Михайлівського собору. Після Хресної Ходи віряни відвідують православні святині Києва. За останні півроку від УПЦ Московського патріархату до Православної церкви України перейшло 500 парафій, розповів сьогодні журналістам блаженніший митрополит Епіфаній. Зараз ми бачимо, що процес трішки призупинився, але все одно він відбувається. По декілька парафій, чи то вже оформляють юридично свій статус в Православній церкві України. Але я вірю, що в подальшому поступово зараз завершиться вже вся епопея виборча, передвиборча, і люди заспокояться і будуть і надалі приймати рішення колегіально на зборах більшістю голосів про приєднання до нашої визнаної Православної церкви України. За безпекою та порядком у місті стежать тисячі правоохоронців, кінологи, вибухотехніки, поліція діалогу. Як і напередодні, на Майдані Незалежності облаштували контрольні пункти, рамки з металошукачами, де поліцейські здійснювали поверхневий огляд речей громадян, аби ніхто не проніс заборонені предмети. Наразі у столиці все спокійно, ніяких інцидентів та порушень не фіксували. Згорів живцем у гаражі. У Дарницькому районі на вулиці Литинського близько 5-ї ранку спалахнула пожежа. На виклик виїхали 2 спецмашини та особовий склад ТСНС. Після того, як рятувальники загасили палаючий гараж, всередині в автомобілі знайшли тіло чоловіка. Обставини загибелі та причини пожежі з'ясовують слідчі. І майже 1 мільйон фальшивих євро вилучили правоохоронці у шахраїв, повідомляє столична прокуратура. Правоохоронці провели спецоперацію, в результаті якої затримали цілу групу осіб. У зловмисників вилучили майже 2000 фальшивих купюр номіналом по 500 євро на загальну суму 998 тисяч євро. Другий прогін нового Шулявського шляхопроводу перемістили на опори. Металоконструкцію перевезли з майданчика, на якому її збирали, на інший бік проспекту Перемоги, поруч зі станцією метро. Величезну частину мосту транспортував «Мамонт». Так називають спеціальний самохідний домкрат з Нідерландів. Найближчим тижнем прогін зафіксують на колонах. Реконструкція розв'язки триває за графіком, кажуть будівельники. Відкрити рух новим шляхопроводом планують наприкінці цього року. Мер Віталій Кличко зустрівся з одним з найкасовіших режисерів світу – Майклом Беєм. Знаменитий кінопродюсер прилетів до Києва і завітав у мерію. Як зазначив на своїй сторінці у Фейсбук столичний голова, Київ усе більше і більше приваблює митців і творчих людей з усього світу.
в українській столиці знімають кліпи всесвітньо відомі зірки, рекламні ролики, великі міжнародні компанії. Також Київ стає все популярнішим кіномайданчиком, тож не дивно, що Майкл Бей приглядається. Він один з найкасовіших режисерів світу, його картини зібрали в прокаті понад 5 мільярдів доларів. Бей відомий такими кінострічками, як «Армагеддон», «Погані хлопці», «Перл-Харбор», «Трансформери» і багато інших. Нетверезого прокурора затримали патрульні напередодні уночі на Голосіївському проспекті. Водій нерівно ходив, невиразно говорив, і поліцейські відчули характерний запах алкоголю. Порушнику запропонували пройти перевірку на драгері на місці, але він відмовився. Тоді патрульні запропонували проїхати у медзаклад, аби пройти експертизу там. Водій начебто погодився, але під час розмови, скориставшись нагодою, утік у кущі. Як з'ясувалося, нетверезим кермувальником виявився прокурор Васильківського відділення Києво-Святошинської прокуратури Ярослав Леляк. Пришвидшити підготовку до опалювального сезону закликають відповідальних керівників. Загалом у Києві майже 2500 ЖБК та ОСББ, 11 тисяч будинків і понад 400 відомчих будівель та гуртожитків. Заступник голови КМДА закликав не затягувати з отриманням актів готовності до осінньо-зимового періоду. Звертаємося до всіх голів ОСББ, будь ласка, не залишайте це на останній момент, і потім вишукуються черги, включіть нам тепло, і починається нездорова ситуація. Зараз абсолютно всі можливості є для того, щоб обстежити теплові пункти, теплове господарство будинку, отримати акт і спокійно планово запустити тепло в жовтні місяці. Є проблеми із приватними котельнями, які мають значну заборгованість за газ або взагалі відмовляються забезпечувати теплопостачання в житлові будинки, зазначив посадовець. Водночас є й добрі новини. Петро Пантелеєв зауважив, вдалося вирішити багаторічну проблему для мешканців мікрорайону Татарка та приватної котельні «Бонвояж», яка відмовилась обслуговувати будинки. У нас проблеми, які існували історичні, це «Бонвояж» і котельна ХОЗО МВС, вони нас не повинні. В цьому опалювальному сезоні вже турбувати, проводяться заміна мереж і перепідключення їх на наші мережі централізованого теплопостачання. А от комерційні структури, які будують будинки, будують власне котельні, потім забувають, що їх треба утримувати, грамотно управляти ними, розраховувати за газ. Такі події відбуваються у столиці у неділю, у святковий день хрещення Русі України. Ну а увечері, о 21-й, дивіться підсумкову інформаційну програму «СТН Тижневик» у новому форматі, у новій студії і з новим ведучим. Не пропустіть. Битва за Київ. Головою КМДА може бути призначена тільки особа, обрана київським міським головою. Чи готовий міський голова здатися? Я буду відстоювати не свої інтереси, право киян. І що робитиме далі? Захищати свою честь та гідність в суді. Я і мій брат подали позов до суду. Київський міський голова та голова Київської міської державної адміністрації Віталій Кличко в прямому ефірі в оновленому тижневику на каналі «Київ» сьогодні, 21.00. Не пропустіть! Отже, дивіться новий СТН «Тижневик» сьогодні о 21-й. Тоді і дізнаєтесь, хто буде новим ведучим. Дякую за увагу, гарного дня і зі святом усіх.